Якщо говорити про роль і місце у війні Російської православної церкви в РФ і її філії в Україні, про її значення в агресії Росії проти України, то ця установа не має нічого спільного з церквою і Богом. Про це заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у щотижневому інтерв'ю з Дмитром Гордоном. За словами політика, у цій церкві є все, крім Бога, адже фактично патріарх РПЦ Кирило Гундяєв під рясою має погони ФСБ. Я хочу нагадати глядачам про те, що після 2014 року, після того, коли Росія вторглася і в Крим, і в Донецьк, і в Луганськ, коли Україна розпочала антитерористичну операцію, єдина церква, яка не встала в приміщенні Верховної Ради України тоді, коли була хвилина мовчання по загиблим українським військовослужбовцям, це була Українська православна церква Московського патріархату. Ну це ж факти, і від цих фактів нікуди не подітися.